Треба вчитися. Так. Ну, все, мої хороші, ми починаємо з вами наш урок на годиночку 9, вже 04. Зараз у нас з вами я досліджую світ. Я зараз переходжу за нашим, за нашою презентацією. Ви мені говорите, включається, от зараз завантажується, чи включається у вас камера. Ну, зараз поки перейде на налаштування. Так. А яка сторінка по підручнику? На сторінку, ви очі у мене підвисаєте. Кицюньки, ну це значить у вас щось з інтернетом. Я ось дивлюсь, на, ну в мене як ніколи не підключить у вас з інтернетом. Зараз поки завантажиться наша презентація, може тому воно починає виснути. Може. Так. Скажіть, будь ласка, чорний екранчик бачимо? Так. Так, значить, у вас так, є екранчик. Скажіть, будь ласка, зараз я вмикаю презентацію. Зараз вона має відтворитися у вас на екранчику. Так, не вмикається. Так, а ну давайте зупинимо. Зараз перезавантажимо, що трапилося. Зараз хвилинку, перезавантажуємося. Так, скажіть, будь ласка, зараз у вас з'являється. О, зараз у нас з'явився. У вас з'являється екранчик? Так. Так. О, зараз у нас вже все є. Сьогодні ми продовжуємо, точніше, ми продовжуємо працювати над темою рослини і тваринний світ. Так, ми розпочали з вами розділ рослини. По-перше, тестувальну роботу, яку ми виконували вчора, тести, не всі мені надіслали. Так що тоді я заперечу домашню завдання. А я надіслала. Так, Кароліна надіслала. Отже, ми продовжуємо говорити на нашу тему. Ми з вами дізналися, які бувають рослини. Давайте пригадаємо, на які групи вчені поділяють, декілька груп, з якими ми почали тільки ознайомлюватися. На які групи поділяють вчені наші рослини, з якими ми вже ознайомилися? Мойку, мохи, папоротні, квіткові, водоросли. Рослини. Добре, що ми знаємо про водорості? Діма. Що водорості срібні? Що водорості, вони капусту, і їх можна побачити. Є некоторі. Так, Максим, я прошу вибачення, але ти ж не Діма. Я скільки разів що водорості ростуть у воді, і є такі водорості, які ну, можна побачити тільки за допомогою мікроскопу. Правильно, дякую. Є добре. Що таке мохи, Максим, будь ласка? Мохи – це ті рослини, які в них є гілки. Ні, мохів немає гілок. Мохи де вони ростуть? Даша, будь ласка. На лісах. На болотах. На болотах, лісах, на старих деревах. Пригадуйте, що має мох? У мохів немає стебла, у мохів немає листів. І в мохів... Коріння. Коріння, так. Також мохи не мають квіток, і тому вони не утворюють плодів з насінням, так? Вони розмножуються за допомогою спор. Є такі, ну... Найголовніші, як би кажуть, ну, що в нашому підручнику, це зозулин, льонмох і сфагнум. Це ми з ними ознайомлювалися так на уроці. Що ми з вами знаємо, Даша, про папороті? Даша? Ну, це, знаєте, це ваше домашнє завдання. І коли я вже говорю про це третій урок, а сьогодні вже четвертий урок, то, вибачте, вже не давати відповідь на це запитання, це дуже дивно. То, що у папороті є... Сергіївна, повторіть, пожалуйста, ви у мене дуже сильно просто підвисаєте. Будь ласка, Діма, продовжуй. Що у папороті є...
красиві листочки. Вони по-перше, папороті можна легко відрізнити від інших рослин, тому що вони у них дуже такі гарні листочки, які нагадують, що начебто пір'їнки. Так, є у папороті листки, корені, стебла, але вони не мають квіток і не мають плодів із насінням. Так, вони також, як і наші мохи, розмножуються за допомогою чого? За допомогою спор. Будь ласка, хвойні рослини. Софія. Дівчата, я не розумію взагалі чомусь відношення і ставлення до навчання. Щось мені подобається. Це переважно дерева або... Дякую, Максим, ви вже відповідали. Будь ласка, Давид Тимченко, що ми знаємо про хвойні рослини? Або. Ну, до хвойних рослин ми відносимо дерева і кущі. Вони мають усі органи, крім чого, крім яких? Шполох і плодів. Крім квіток і плодів. Так, крім квіток та плодів. Де утворюється їхня довітна сінина? Шишка. Так, їхня насінина утворюється в шишках. І що ми знаємо, Поліна, про квіткові рослини? Що в них є корінь і квіток. Ви в мене зависли повністю, ви чорні і вас не слухають. Будь ласка, у кого я ще зависла? Не у кого. Ну, Каролін, це значить в тебе щось із цим, із інтернетом, тому що, ну, у мене дуже хороший інтернет, і я не висну. Якщо я в себе не висну, значить у мене добрий інтернет. Добре, квіткові рослини. Квітки утворюють плоди. Вони утворюють плоди, вони, точніше, мають квіти, вони утворюють плоди, вони дуже різноманітні, серед них ми розрізняємо це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого, Даша, розмножуються наші квіткові рослини? Як розмножуються квіткові рослини? Хтось за чим? Будь ласка, як розмножуються квіткові рослини? Ну, дивіться, я зараз опитую все те, що ми з вами... Хтось проходить, людина чи коти, там собаки зацепляють і вони так розносяться, і потім цей пил падає на землю. Розмноження відбувається за допомогою чого? За допомогою, ми вже зрозуміли, тварин, людини, ще за допомогою чого у нас розмножується квіткові рослини? Вітру. За допомогою бджіл, джмелів та метеликів. Скажіть мені, будь ласка, як ми називаємо таких комах? Комах запилювачі. Скажіть, будь ласка, який головний орган у розмноженні квіткових рослин? Квітка. Це квітка. Який корінь? Квітка. Ви що, з кореня розмножуєте рослину? Ви розмножуєте квіткові рослини? Розмноження відбувається за допомогою квітки. Насіниною утворюється в квітки лише після того, як квітка у нас запилена пилком. Так, яку запилюють жмелі, бджоли та метелики. Вони живляться нектаром. Шановні, пригадуємо, будь ласка. І на минулому уроці ми з вами почали говорити про те, які умови потрібні для розвитку рослин. Скажіть мені, будь ласка, яка головна умова для розвитку рослин? Що потрібно найголовніше зараз рослинам? Ну, взагалі, всім рослинам. Воду, тепло, повітря. Тобто мінерально-солога, мінеральні речовини. Скажіть мені, будь ласка, якщо буде ваше домашнє завдання вправа 4, вам потрібно було розібрати там малюночки, так, і написати, описати. Тобто у вас було два малюнки, де було достатньо кількості тепла і світла, і де була його нестача. Що ми з вами знаємо, коли нестача світла і тепла, що відбувається з рослиною, Даша?
Вона погибає і буде... Ні, коли в нас не... Ну, як? Вона може загинути, але коли нестача світла, пригадуйте, на першому малюнку... Вона не буде... Вона буде... Вона буде зеленою. Тобто вона що, пригадуйте, її стебло почне дуже сильно видовжуватися, воно буде тягнутися до світла, правильно? Воно буде тягнутися вверх. Листки будуть блідими, так? Не досить такого зеленого кольору насиченого, так? І рослина не буде цвісти. Тобто якщо недостатньо світла, то рослина, це у нас буде відбуватися на першому малюночку, правильно? А коли у нас, ну як... Надмірна кількість тепла, що може бути з рослиною? Вона може швидко созрівати. Вона вже дуже швидко починає достигати, я з цим згодна. Але коли дуже багато тепла, що ми з вами знаємо, що рослина... Вона може сохнути. Чому? Тому що коли багато тепла, то водичка випаровується, правильно? Із ґрунту буде зникати волога. І тому рослинка може через втрату вологи, її листочки будуть колір, розмір і будуть починатися скручуватися. Тобто ми з вами на минулому уроці питали, що тепло – це необхідна умова для життя всіх рослин. Якщо температура повітря буде... знижуватися, то всі органи, які є в цій рослині, так, вони починають призупинятися. Ано навіть зараз. Зараз настало, ну, стало холодно, так, і всі органи живих організмів, так, дерев, кущів, травинок, вони призупинили свій ріст. Коли буде у нас весна, вони знову відновлять свої сили і почнуть рости, так, і відновиться процес їхнього росту. Добре, отже, ще раз, робимо висновок із повторення минулого уроку. Щоб рослина добре росла, цвіла і розвивалася, їй потрібно, які її головні умови потрібно для її росту? Вода. Вода, світло, повітря, мінеральні речовини. Добре. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити на тему нашого уроку, як же виростити нову рослину без насіння. Як же ми будемо вирощувати рослинку без насіння? Давайте зараз з вами пригадаємо, поки ми повторювали, і пригадаємо. Яка у нас пора року зараз? Зима. Скажіть мені, будь ласка, який сьогодні місяць? Грудень. Так, скажіть, будь ласка, який сьогодні день? Дев'ятий. День. П'ятниця. А яке сьогодні число? Дев'яте. Вибачте, вимкнулася презентація, зараз вимкну. У нас з вами 9 грудня. Скажіть мені, будь ласка, чи коли ми з вами, по-перше, ну, дивлячись зараз просто на стан нашого неба, який він? Похмурий. Ну, сьогодні небо в нас похмуре, правильно, сьогодні небо в нас з вами похмуре. Скажіть мені, будь ласка, чи були сьогодні опади, ну, які, чи є сьогодні опади, чи були, чи можливо... Були, тому що я йшла вранці на роботу і ну, як краплинки дощику все-таки у нас є сьогодні. Ну і скажіть, будь ласка, яка температура повітря на 11 градусів, так? Ну, все ж таки тепло, мені кажеться, не так. Тепленько, так, але, ну, звичайно, від того, що сира, похмура погода, то нам здається, що не так вже і тепло. Добре. Отже, насіння яких рослин вам доводилося висівати? Давайте з вами подумаємо. Ну, от, коли ми, наприклад, навесні, давайте пригадаємо з вами, ви, можливо, там їздите на дачу чи до бабусі, можливо, допомагаєте висівати якісь, допомагали якісь насінинки висівати. Сіяти. Допомагали там цибульку сіяти, чернушку там, чи морковку? Ні, не допомагали. Ну, допомагали. Ну, дехто допомагав, наприклад, висівання там, наприклад, квіточок на клумбах, так? Отже, давайте з вами пригадаємо. А у нас пальми є, ми її робили. Так, добре. Давайте пригадаємо назви органів рослин. З яких органів складаються наші рослини? Будь ласка.
чого складається? Квітка, рінька, рисніка, листя, корінь, листя, квітка. Дякую, Рінат, бо тільки ти говориш зараз правильно. Найголовніший орган, з якого починається рости будь-яка рослина, це її корінь, правильно? З коріння утворюється стебло трав'янисте м'яке, з нього утворюються листочки, утворюється квітка, а тільки після того, як квітка буде запилена нашими комахами-запилювачами, то тільки тоді утвориться плід насіння. На минулому я так само говорила. Ну, Дашуня, ви всі говорили хором, ви кричали, я не чула, вибач. Ну, дякую, молодець. Будь ласка, на минулому уроці, якщо ви уважно слухали урок, то у вас було завдання, пригадайте. Була така ситуація, що людина, наприклад, ну, почалося тепло, так, і ну, господар одну гілочку з груші закрив марлею, так, а інша була відкрита гілочка. На тій гілочці, яка була відкрита, в ній було ну, багато... 33... Так, 30, ну, наприклад, 30 там, грушок. А на тій, яка була закрита марлею, зовсім не було плодів. Скажіть мені, будь ласка, яка причина цього? Висох. Ну, яка... Тому що марля... Плодом. Так, і ще раз, Варвара, не поняла. Тому що марля не давала рости плодам. Ну, а чому марля не давала рости плодам? Коли утворюється плід? Ми ж тільки що з вами повторили. Ну, це ваше було домашнє завдання? Тому що там було дуже тепло. Ні. Чому там, де була на гілочці марля, так, чому на цьому місці не було плодів? Ну, тому що квітка не запилена комахами, правильно? І тому, що плодів вона не дасть. А та квітка, яка, та гілочка з груші, яка була відкрита, її комахи, бджоли, метелики, джмелі запилили пилком і... замість квіток утворилися плоди. Ну, ми ж про це говорили. Чесне слово, чим ви слухаєте? Добре, ми сьогодні працюємо з вами на сторіночці 134-135. Давайте, будь ласка, відкриємо наші підручники і ознайомимося, будь ласка, з параграфом нашого підручника. Будь ласка, 134, як виростити рослину без насіння. Будь ласка, починає читати Діма, ми всі святкуємо. Тепло... Ви вже знаєте. Ви вже знаєте, для того, щоб виростити рослину, треба треба висяяти в ґрунт її насіння, однак рослини можуть розмножуватися ще й своїми частинами. Отже, для того, щоб виростити рослинку, ми це з вами знаємо, її потрібно насінину так посадити в ґрунт. Так, але рослини можуть розмножуватися навіть за допомогою своїх частинок. Що ж таке розмноження? Давайте прочитаємо правило. Ну, будь ласка, що ж таке, Рінат, розмноження? Прочитай. Це властивість організмів відтворювати собі подібних. Отже, це властивість живих організмів відтворювати собі подібних. Отже, а чим же і як же можуть розмножуватися, якими частинами можуть розмножуватися наші рослини? Будь ласка, Злата, так, Злата Свистун, ага, тебе книжечки немає, вибач. Будь ласка, Даша, читаємо далі. Деякі рослини розмножуються цибулинами, одна цибулина часнику тюльпана або нарциса може утворити кілька маленьких цибулинок, діток.
кореневища. Так, отже, деякі, Дашуня, не спіши. Отже, деякі рослини розмножуються цибулинками. Цибулькою, правильно? Це цибулинка, це частина, так, як за допомогою якого ми можемо розмножуватися. Це до нього ми можемо відносити наші тюльпани, тому що вони розмножуються цибулинками. Це часник, це сама цибуля, це у нас нарциси, так? Отже, із їхніх маленьких частинок ми можемо утворювати рослину. Тобто, як тут сказано, можна утворити декілька маленьких цибулинок діток. Тобто, рослина може розмножуватися за допомогою цибулинок. Ще за допомогою чого рослина може розмножуватися? Будь ласка, читаємо далі, Давид Тимченко. Коневищами. Розмножуються півниками конва, папороть, а також, звісно, буян, луїть та багато інших рослин. Потоки розмножують вибами, навесні висаджують їх у ґрунт, а восени від кожного рослини вживають десятки нових буйнів. Так, отже, кореневищами ми можемо розмножувати рослини, так? Кореневищами – це за допомогою кореня, так? Відкопують рослинку, щоб не пошкодити її корінь, і пересаджують, так? Ну, це загалом кореневищами розмножується, це наш бур'янець, який ми навесні завжди сполюємо, прибираємо, щоб не заростало бур'янцем. Ну, звичайно, бульбами. Бульбами у нас розмножується картопля, яку ми висаджуємо навесні, так? Далі ми її висаджуємо, а потім її збираємо. Далі, будь ласка. Далі. Також ми можемо розмножувати чим? Живицями, так? Живицями це розмножуються дерева та кущі. Добре, далі, будь ласка, читаємо, що ж ми ще можемо дізнатися з вами про наше розмноження. Саша Штабур, продовжуємо далі. Добре ростуть. Пане Сергійно, ви підвисаєте. Каролін, ну що я можу зробити? Ви підвисаєте, і я не можу зрозуміти, що ви говорите. Саша, добре ростуть і викорінюються. Треба слідкувати. Чому ми не слідкуємо? Можна я? Будь ласка. Можна я? Максим. Добре ростуть і вкорінюють в ґрунті. Корінюють, так? Так. В ґрунті частинки стебел, смородини, винограду, тополі, верби, троянди. Для цього навесні до розпускання бруньок з дерев'янілі. Частини стебла завдовжки 25 або 30 сантиметрів. Садять у зволожений ґрунт. Дякую, будь ласка, далі Софія читає. Ага, Софія десь нема. А, є, Софія з'явилась. До осені на живцях виростають корені, тоді живці викопують і висаджують на постійному місці частинками стебла, розмножують багатокімнатних рослин традицію бегонію, пеларгонію, бальзамін. Отже, що ми з вами дізналися? Що рослини можуть розмножуватися за допомогою своїх частин.
Це цибулини, кореневища, бульби та живиці. Та живиці. Давайте зараз з вами пригадку. Ми тільки що з вами я назвала, яким чином можуть розмножуватися рослини, окрім висівання, за допомогою своїх частин. Це цибулинами, кореневищами, бульбами та живицями. Скажіть мені, будь ласка, за допомогою цибулин, які розмножуються рослини, знайдіть, будь ласка, і прочитайте. В тексті це є. Будь ласка, Варвара, повтори, я не почула. Тюльпани, нарциси, часник, цибуля, добре. Які рослини розмножуються кореневищем? Кореневищем за допомогою свого кореня. Будь ласка, знайдіть, це є в тексті. Дерева, кущі, час. Півницю є написано прямо у тексті підручника. Ну треба ж дивитися, Руша, треба дивитися підручник, будь ласка. Ренат, знайшов? Півники, конвалії, папороті. Також що? Бур'ян, пирій та багато інших рослин. Добре, будь ласка, будьте уважними, вмійте працювати з підручником. Яку відому культуру розмножують за допомогою бульб? Картоплю. Правильно. Які види рослин розмножуються живцями? Живцями, так? Ну, це, по-перше, дерева та кущі, але ми тільки що про них прочитали. Добре ростуть і вкорінюються в ґрунті частини стебел чого? Смородини, правильно. Злата, читай. Смородини, винограду, тополі, верби, троянд. Троянди, правильно. Ось на це добре, які вкорінюються, і добре вони можуть проростати і ростуть добре за допомогою висаджування їх живцями. Скажіть мені, будь ласка, як відбувається процес висадки кущів та дерев за допомогою живців? Знайдіть мені, будь ласка, ось оце речення в нашому тексті. Ми тільки що його читали, Максим його читав. І Софія. Для цього навесні до розпускання бруньок з дерев'янілі частини стебла завдовжки 25-30 сантиметрів садять у зволожений ґрунт. До осені на цих живцях наростають корені. Тоді живці викопують і висаджують на постійному місці. Частинками стебла розмножують багатокімнатних рослин також. Отже, що вони спочатку? Вони викопують, правильно? Висаджують ці рослинки в ґрунт, так, щоб проросла що? Щоб проросли корінці, а тільки потім коли вони проросли, коли з'являються корені, вони починають висаджувати вже ці рослини на постійному місці. Отже, ми з вами повторили, згадали, що ж таке розмноження. Це властивість організмів відтворювати собі. Давайте з вами прочитаємо, що таке бульба. Що таке бульба, Діма, читаємо. Бульба – видозмінений, потовщений та м'ясистий базін. Отже, бульбу ми можемо побачити ось на малюночку номер 3 в нашому підручнику. Так, отже, далі, що таке живець? Що таке живець, будь ласка, прочитаємо. Корінці, папоростки – цибічні гілки, які використовують для розмноження рослин. Так, це у нас з вами ще раз корінці або паростки чи бічні гілки, які використовують для розмноження рослин. Що таке кореневище, будь ласка, Варвара, прочитай нам. Під землею видозмінений багін, що слугує для запасання поживних речовин та розмноження.
Отже, це у нас найголовніше кореневище, це підземний видозмінений пагін, так, який слугує для запасання поживними речовинами та розмноження. Ну і цибулина. Що ж таке в нас, будь ласка, Злата Свистун? Є Злата Свистун, бачу. Будь ласка, Злата Свистун, що ж таке цибулина? Златунечка, наведи камеру, щоб я бачила не лоб твій, а тебе. Прочитай, що таке цибулинка? Златунь, видозмінений, укорочений, підземний, іноді надземний пагін. Злат, я тебе не чую. Який слугує для запасання поживних речовин, води, перенесення несприятливих періодів року і для розмноження. І для розмноження. Отже, ось у нас це з вами цибулинка. Отже, давайте з вами ще раз назвемо способи розмноження рослин. Способи розмноження рослин, які, з якими ми з вами познайомилися. Рінат, будь ласка. Назвіть різні... Я тебе запитую, Рінат, назви мені, будь ласка, різні способи розмноження рослин, з якими ми сьогодні з вами ознайомилися. Ну, крім насіння, за допомогою чого в нас ще можуть... З допомогою частинок. Ну, яких частинок, Рінат, яких? Ми ж тільки що проговорили про ці частинки. Частинок вишні. Та ну якого вишні? Ну, шановні, ну ми ж тільки що називали ці частинки. Луковиця, луковиця. Цибулинка, цибулинка, за допомогою цибулинки, за допомогою кореневища, за допомогою бульби, за допомогою живцями. Скажіть мені, будь ласка, ну чим ви слухаєте? Ось за допомогою, правильно, частинками, але саме якими частинками? За допомогою цибулин, кореневищ, бульбами та живцями у нас можуть ще розмножуватися наші рослини. Добре, давайте подивимося на малюнку. За допомогою чого може розмножуватися ця рослина? За допомогою кореня. Це кореневище, правильно. За допомогою чого ця рослинка розмножується? Луковиці. Цибулинкою, так. За допомогою чого ця розмножується? Бульбашкою. Бульбою, правильно, молодці. Далі, як можна розмножувати і вирощувати на присадибній ділянці цибулю, картоплю, малину та смородину? Давайте з'єднаємо стрілочку. Отже, цибулю за допомогою чого ми можемо вирощувати? Цибулини. Цибулинка, картопля. Бульбою. Бульба, малина та смородина за допомогою чого у нас розмножується? Живцями. Правильно, за допомогою живцями. Добре, давайте відкриваємо наш робочий зошиток на сторіночці 65 і виконуємо з вами завданнячка. Будь ласка, перше завдання. Пронумеруй послідовно етап розмноження рослин. Запиши, як називається. Даша, будь ласка, як називається цей спосіб розмноження і запиши приклади рослин, які можна розмножувати таким способом. У нас є такі етапи розмноження. Висаджування вкорінених живців у ґрунт, уміщення живців у воду, утворення нових пагонів і поява корінців. Будь ласка. Поява корінців. Ні, пригадуйте. Давайте одразу подумаємо за допомогою, що це за спосіб розмноження. За допомогою чого розмножуються тут рослини? Який це спосіб розмноження? Як він називається? Висаджування вкорінених живців у ґрунт, уміщення живців у воду, утворення нових пагонів і поява корінців. Як називається цей вид? За допомогою чого у нас відбувається тут розмноження? Висаджування ви... Ну я запитую, ну я вам прочитала 4 етапи розмноження рослини. Як називається цей спосіб розмноження? Ну навіть в цих реченнях є підсказка. От висаджування вкорінених живців у воду, уміщення живців у воду, утворення нових пагонів, поява корінців. За допомогою якої частинки у нас відбувається розмноження? Корінців.
Злата Бабич, за допомогою якої частини? У нас є чотири частини: цибулина, кореневище, бульба чи живцями. За допомогою чого ми? Живцями. Дякую, нарешті я від вас добилася. Цей спосіб називається розмноження живцями. Пригадуйте, що ми перше з вами робимо, щоб виконати цей спосіб, щоб використати цей спосіб. Що треба спочатку зробити? Що? Перше. Зрізають живці, гілочки і ставлять їх у водичку, так, або саджають у зволожений ґрунт на 25-30 сантиметрів. Поки у нас що? З'являться корінці. Коли утворюються корінці, утворюється що? Висаджують ось ці корінці. Висадження, коли з'явилися корінці, їх висаджують у ґрунт. І потім утворюється нові плани. Шановні, ну це просто ж, ну вибачте, але я просто в шоці. Ну, як ото знаєте, говорили, балакали, сіли та заплакали. Отже, ще раз, як називається цей спосіб розмноження? Цей спосіб розмноження називається як? Живцями. Живцями. Приклади. Давайте, по-перше, у вас є рядочки, ми напишемо, що цей спосіб розмноження, це спосіб розмноження живцями. І давайте з вами запишемо приклади рослин, які можна розмножувати таким способом. Будь ласка, наведіть мені приклади. Малина. Ну, правильно, це у нас може бути, ну, ви можете це речення не писати, просто можете писати, що це у нас в книжці смородина, виноград, тополя, верба, троянди, малина, також кімнатні рослини можна розмножувати за допомогою такого способу, це у нас в книжці, там є прям приклади, традисканція, бегонія, пеларгонія, бальзамін. Можете просто записати ті види, які в дужках, не потрібно писати ось ці слова. Ну, розумійте, що є у нас за допомогою живцями розмножуються стебловими живцями, це дерева і кущі. Ну і, звичайно, також можуть розмножуватися таким способом живцями, це кімнатні рослини. Тополя, верба, смородина, троянди, бальзамін, колеус, що там у нас? Пеларгонія, бальзамін, будь ласка, запишіть. Є? Ні. Так. Чекаю. Так, будьте здорові, будь ласка, не хворійте. Так, будь ласка, наступне в нас з вами завданнячко, це завдання 2. Нам потрібно з вами заповнити таблицю та записати числа, використавши довідку. Розмноження рослин цибулинами, кореневищами, бульбами, живцями та насінням. Давайте прочитаємо, які ж у нас з вами є наші
рослини. Даша, прочитай назви рослин. Полуниця, горіх, смородина, картопля, пиріг, горох, суниця, каляхоє, тюльпан, лісова малина, гладіолус, жоржина, традесканція, хрін, пшениця. Будь ласка, давайте ми з вами в нашу табличку ставимо тільки, ну що, число. Тільки число. Ми не пишемо слово, ми ставимо число. Отже, що розмножується за допомогою полуниця? За допомогою чого розмножується? Кореневищами. Живцями. Живцями, кореневищами. Горіх. Горіх. Це може бути і насінням, тому що горіх на сінину плід дає, так, і з нього може проростати рослинка, але, звичайно, також живицями. Тобто і насінням, і живицями. Смородина. Живицями. Картопля. Бульбами. Пиріг. Пиріг – це бур'ян. Цибулинами. Ні, кореневища. Горох. Горох. Насінням. Насінням. Суниця. Це був кореневища. Насіннями і насінням так само може розмножуватися. Каланхоє. Так, добре. Вона може так само живицями та насінням. Це у нас квіткова рослина. Так, тюльпан. Цибулинами. Лісова малина. Цибулиною. Живцями. Живцями. Так, гладіолус. Цибулами. Цибулинками. Жоржина. Живицями. Цибулинами. Традесканція. Живцями. Живицями, так, ой, живцями, вибачте. І хрін. Кореневищами. І пшеничка. Насінням. Насінням. Будь ласка, дописуйте і фіксуйте, будь ласка, собі в дошку всі наші числа в правильному порядочку. Так, будь ласка. Наступне завданнячко, третє, це буде ваше домашнє завдання, там практична робота. Вам потрібно буде виконати розмноження кімнатних рослин і записати свої спостереження. Тобто дехто з вас уже це робив, так? Дехто, ось, наприклад, як Діма, він висадив у цибулинку, так? І він може тепер спостерігати, коли з'явилися перші пагінці, корінці, так? Що відбувається з тими корінцями. Тобто третє завданнячко, це буде ваше самостійне завдання, домашнє. Ну, звичайно, ми не можемо з вами так швидко записати ці спостереження, тому що над тими треба порозпостерігати деякий час. Тому ми, звичайно, повернемося, якщо хто буде виконувати цю роботу, будь ласка, виконуємо ці всі роботи, тому що це дуже-дуже цікаво. Також ми можемо з вами розмножити, що треба зробити, повторити правила безпеки. Ми можемо з вами розмножити кімнатну рослину, тобто що треба для цього, нам потрібен ніж, склянка з водою, горщик із ґрунтом. Для початку, що нам потрібно? Нам потрібно відрізати ножем від рослини живець, тобто листочок, так? Частинку стебла 4-5 з 5 листками. Так? Далі її поставте у воду, поставити у воду, щоб листочок, так? Щоб вона, листочок, який зрізаний, стебельце, було у воді. І після утворення ви побачите, що, звичайно, щоб на нього потрапляло і тепло, і світло, і
спостерігайте, через який час на ньому з'являться корінці. Коли на ньому з'явилися 4-5 корінців, то цей живець можна вже висаджувати у ґрунт. Будь ласка, можна, я впевнена, що в кожного вдома є кімнатні рослини, і можна виконати ось такий експеримент. Це нічого важкого в ньому немає, але не відірвати листочок, а зрізати. І, звичайно, за допомогою дорослих, не самостійно. І виконайте ось таке спостереження і заповніть у зошиті карту спостережень, яка у вас з вами, у нас з вами є. Отже, який ми можемо зробити сьогодні висновок, що рослини можуть розмножуватися різними способами, не тільки насінням. Вони можуть розмножуватися цибулинами, своїми частинами, цибулинами, кореневищем, бульбами та живцями. Однак, більшість рослин розмножується, звичайно ж, все ж таки насінням. Чи знали ви, що лісова суниця, так, розмножується за допомогою надземних повзучих пагонів. Ці пагони називаються вусики. На кожному вусику є брунька, які дають початок новим нашим рослинкам. Отже, шановні, ваше домашнє завдання. Будь ласка, повторюємо тему на сторінках 134-137. Якщо я кажу повторюємо, то потрібно його іще раз почитати, переказати, і щоб ви могли закріпити свої знання. І, будь ласка, виконуємо ось таку практичну роботу зі спостереженням. І свої спостереження записуємо у вправу номер 3 вашого зошитка. На цьому, будь ласка, наш урок підходить до... Яна Сергіївна. Наступний урок у нас з вами...